Після капітального ремонту вокзал Рокувата став світлим, просторим та затишним. Що ще необхідно для того, аби з добрим настроєм зустрічати чи проводжати поїзди? Але приводом приїхати сюди стало зовсім не бажання помилуватися архітектурною вишуканістю, а зовсім інше. На одній із сторінок у Фейсбуці з'явилася інформація про те, що на вокзалі Рокувата не створено належних умов для людей з обмеженими можливостями. Чи це так? Перевіримо. Це ліфт, платформа для людей-інвалідів. Ми зараз перевіримо, чи працює він. На ліфті-платформі висить оголошення «Вимкнено до проведення технічного обслуговування». Востаннє його проводили у позаминулому році, а вже наприкінці вересня 2016-го його зупинили зовсім. Разом з двома іншими пасажирськими ліфтами. Причина – будівельно-монтажне управління, на балансі якого вони перебувають, не визначилося з фірмою, яка б виконувала техобслуговування. Нужно проводить тендера для того, чтобы заключить договор на обслуживание. Был проведен один тендер, было объявлено через программу «Прозора» для проведения торгов, но, к сожалению, на тендер заявила о себе только одна фирма киевская. Больше ни одна фирма не изъявила желания обслуживать наши лифты. И теперь, согласно закону, нужно провести еще один тендер. На сьогодні балансоутримувач ліфтів запевнив адміністрацію вокзалу в тому, що у вересні після проведення наступного тендеру виконавець робіт з техобслуговування скоріше за все буде знайдений. Цікавий факт, сам процес перевірки стану ліфта займає до 15 хвилин. За цей період майстер встигає перевірити всю електроніку і дати добро на експлуатацію. Така перевірка мала би проходити один раз на рік. Це питання ми розглядатимемо на засіданні комітету доступності. Ми з цих питань надали всі наші запитання керівнику цієї станції. Ми хочемо допомогти. От, з'ясовано, хто відповідає за цей напрямок, ну, от, роботи, ну, от, в рамках «Укрзалізниці». І нами буде підготовлені відповідні листи, відповідний лист до керівництва з того, щоб це питання на території Кривого Рогу було розв'язано. Інший вихід за тимчасової відсутності ліфтів – пандус. Але він не зовсім зручний для інвалідів. І цьому, за словами керівника вокзалу, є вагома причина. Головка рельси у нас дуже високо знаходиться над дорогою города. То есть у нас 3,20 высота головки рельса над дорогой, поэтому невозможно сделать по-другому. Для этого нам очень нужны лифты, над этой проблемой мы все работаем. На вокзалі є тривожна кнопка. З її допомоги можна викликати групу зі складу працівників вокзалу. Вони допоможуть підняти чи спустити інваліда пандусом і навіть посадити у міський транспорт чи в поїзд. Така група працює цілодобово. Витримані й інші пункти допомоги людям з обмеженими можливостями. Це спеціальна санітарна кімната та паркувальний майданчик для водіїв цієї категорії, а також наявність тактильної жовтої стрічки на пероні для тих, у кого поганий зір. Загалом із усіх питань можна звертатися до адміністрації вокзалу та отримати необхідну інформацію чи допомогу. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Цей день».